Твоїм святим небесним благословенням. Ми з вами знаходимося напередодні світло Христового Воскресіння, і це найбільше свято християн. Кожна людина, як може, наближає перемогу, і ми також працюємо над тим, щоб цю перемогу наблизити якомога швидше. І один з наших проєктів – це проєкт «Пасхальний кошик для українського воїна на фронт». Цей проєкт профінансований Острозькою академією. Ми абсолютно впевнені, що ці паски, які ми приготували, підбадьорять наших солдат деякою мірою, і вони прилучаться до пасхальної радості, а розділять разом зі всіма, тому що ясно, що вони перебувають в окопах і не можуть бути в крамі. Великодні кошики вже передані для військових 30-ї окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького, також оперативному командуванню «Захід», також нашим військовим мобілізованим працівникам, колегам-освітянам на Харківщині, які потребують краплинку добра, світла, позитиву у таке прекрасне свято Великодень. Надзвичайно приємно, що співпраця наша триває не тільки в межах освітнього процесу і надання освітніх послуг захисникам України, дітям загиблих, захисників України, які віддали життя, захищаючи Україну. А сьогодні це і надання волонтерської допомоги. Ми дякуємо колективу Острозької академії, забезпечені паски нам, офіцерам оперативного командування «Захід», офіцерам Генерального штабу та військовослужбовцям оперативного командування «Захід». Особлива подяка тим жіночкам, які випікали паски і печиво, приносили цукерки. І дуже приємно, що до акції долучилися і прихожани з інших церков. Зокрема, дуже багато смаколиків передали нам з Оженінської протестантської громади. Також хочу передати велику подяку для діточок із міста Острога, з Межирівської громади, які намалювали малюночки для наших захисників і захисниць. І також нашим студентам і викладачам, які наповнили великодні кошики листівками з їхньою авторською патріотичною поезією. Ми віримо в те, що спільними зусиллями, кожен на своєму місці, роблячи свою роботу, підтримуючи волонтерський рух, разом із нашими Збройними силами, усі ми сприятимемо нашій швидкій перемозі. Слава Україні! Героям слава! Христос воскрес! І ми віримо, що воскресне наша Україна!